Доброго дня, університетська спільнота! З вами шостий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Отже, сьогодні відбулась лекція «Резюме – мій перший крок до успіху». Її розробили учні школи HR-кав'ярня. Так, для того, щоб це такий курсовий проект, для того, щоб навчити студентів правильно писати резюме. Що мається на увазі правильно? Тобто є якісь певні такі загальні помилки, тобто як саме рекрутери чи HR, як вони саме перевіряють це резюме, на що вони звертають увагу, яке має бути фото, що необхідно подати про себе, так? Тобто як грамотно себе презентувати. Тобто цьому це була фішка. Так, і перша лекція це була в нашому університеті. Далі дівчата планують ще інші університети, так, для того, щоб максимально така резюме грамотність студентів, як себе презентувати. Дякую. 11 квітня на базі нашого навчального закладу розпочався турнір з волейболу на Кубок міністра. На базі нашого навчального закладу продовжується змагання другого етапу чемпіонату з волейболу, котрі розпочалися 11 квітня. В змаганнях приймають участь наступні команди: управління Державної служби надзвичайних ситуацій Чернівецької області, головне управління Національної поліції Закарпатської області, головне управління Національної поліції Івано-Франківської області, управління Державної служби надзвичайних ситуацій Волинської області, а також команда Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Змагання пройдуть за коловою системою. Переможець другого етапу змагань отримує право представляти свій колектив у фінальній частині змагань, яке буде проходити у місті Києві з 19 по 21 квітня 2017 року. У Страсний тиждень ми мали змогу поспілкуватися із настоятелем церкви Покрови Пресвятої Богородиці, отцем Романом Великим. Слава Ісусу Христу, отче. Слава навіки. Скажіть, будь ласка, у переддень Великого Христового Воскресіння, як правильно готуватись до цього величного дня? Що слід робити, а що взагалі не можна? Найперше треба зрозуміти, що таке Христове Воскресіння. Це перемога над смертю. Тому Господь і Церква закликає нас духовно очиститись. Це є найцінніше, що може бути в людини. Це підготувати свою душу. Звичайно, що і тіло потребує того, щоб Христове Воскресіння прийшло і осінило його. Тіло і душа – це людина. Тому людина завжди повинна бути готова до цього великого світлого Христового Воскресіння, цього великого праздника. Духовно ми йдемо до сповіді, ми приймаємо тіло і кров, причастя, а тілом готуємося, очищаємо свої квартири, свої будинки, готуємо храми, наповнюємо їх пахощами, вішаємо їх рушниками, бо знаємо, що скоро прийде Христове Воскресіння. Щоб якісь були канони того, як потрібно людині себе поводити, в Страсний тиждень, звичайно, це сумна поведінка, це роздуми над страстями Христовими, над розп'яттям, над Голгофою, над Його смертю. І якщо це можливо, людина повинна собі усвідомити, що Бог зробив для людини. Він зійшов з неба, він став людиною, він віддав своє тіло, він постраждав і помер. Але він воскрес. Оце найцінніший і найбільший дар, який Господь дає людині. А ще скажіть, будь ласка, що треба ставити у великодній кошик? Тому що у різних регіонах України традиції по-різному. І кожен ставить різні речі. Що необхідно ставити? Ви дуже добре підмітили оце, що кожний регіон України має свої якісь певні традиції. Основні продукти, які ми ставимо в пасхальний кошик, звичайно, мають свій смисл, зміст. І вони уособлюють оце величне Христове Воскресіння. Незмінний атрибут – це є Пасха. Це є Пасха, яку ми випікаємо, які господині стараються робити, щоб вони були пишні, гарні. Але це не тільки хліб, це символ життя, це Воскресіння Христове. Бо сам Христос сказав, що Він є хліб, Він є дорога, Він є життя. Тому Пасха символізує воскреслого Спасителя. Так само
Символом Воскресіння є яєчко, яйце, яке ми обов'язково ложимо в пасхальний кошик. Воно з вигляду є мертве, неживим, якщо ми беремо його в руку, але там є життя, там зароджується життя. І от коли ми в Страсну п'ятницю приходимо до гробу Господнього, то бачимо його мертвим, він помер. Але як Бог, ми знаємо, що він перебуває на небі, він живий. І от це яйце, якраз яєчко, і символізує Христа, який повинен зламати пута смерті і воскреснути. Так само в пасхальний кошик ми кладемо такі речі, як сир, масло, молоко. Це символ дитячої їжі. Коли Христос воскрес, апостол Павло, приймаючи нових членів до церкви, говорив до них так: «Ви ще діти, ви не можете вкушати їжу, скажімо, які можуть їсти дорослі. Тобто вам потрібно щось легеньке». І на свято Пасхи дуже багато людей приймало християнство, приймало хрещення, і через те символ цієї легенької їжі, початки віри Христової символізують якраз саме ці продукти. Сіль так само є обов'язковим, що потрібно ложити в кошик пасхальний, тому що Христос неодноразово говорив і твердив, що ви є сіль землі. Він звертався до апостолів, а через них і до нас, що ми повинні нести оцю сіль, бо всяка їжа потребує солі. Тому сіль є так само обов'язково. Ми ложимо в кошик хрін. Він є гіркий. Чому ми це робимо? Щоб нагадати собі, що Господь страдав, коли ми будемо вкушати оцю їжу, щоб оця гіркота була в нас так само, спомени страждань Христових. Ну і, звичайно, м'ясні страви. М'ясні страви так само мають свій певний символ. Великий піст – це є дорога, якою пройшов блудний син. І коли він повернувся, батько до нього прийняв його з радістю і заколов теля, годоване, як радість того, що син був загублений і знайшовся, помер і воскрес. І оці м'ясні яства якраз і символізують це теля, яке люблячий батько, Отець Небесний, дає нам, бо ми прийшли до нього через Великий піст, через покаяння, через причастя. Оці інгредієнти є обов'язкові для пасхального кошика, а решта – це вже з волі, з ласки людини, з її можливості. Категорично забороняється це алкогольні напої. От дуже часто сьогодні це відбувається, але я прошу і звертаюся, щоб цього не робити і не треба цього. Що могли би ви побажати всім тим, хто дивиться нас у ці прекрасні, торжественні дні? Найперше, Христос воскрес. В слові «Христос воскрес» є все. Радість, біль, туга, переживання, страждання. Але найцінніше, що ми відчуваємо в ці дні, це пасхальна радість, це перемога над смертю. Тому я сердечно вітаю весь колектив університету нашого, всіх християн, всіх людей доброї волі, світлим Христовим Воскресінням. Нехай Пасха Господня буде для кожного смачною. Обніміть всіх, кого можете, бо сьогодні свято, коли прощаються всі гріхи, і небо відкривається для кожного з нас. Христос воскрес, воістину воскрес! Святкове привітання з Великодніми святами, світлим Христовим Воскресінням ректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Дорога університетська родина, шановна академічна спільнота, ділимось з вами великодньою радістю і радіємо нашим спільним успіхам, надбанням та досягненням. Вітаючи вас з нового навчально-наукового центру інтелектуального моделювання безпечного майбутнього, що увібрав у себе 4 сучасні аудиторії, які повністю відповідатимуть вимогам інформаційного суспільства та суспільства знань. В торжестві Великоднього вітання «Христос воскрес!» бажаю, щоб ваше життя було чистим, як святий, благодатний Вифлеємський вогонь. Щедрим, як запашна Великодня Пасха, яскравим, як колоритна українська писанка. Нехай життєдайне торжество
великого свята поновить духовні сили, збагатить джерело життєвої енергії, щедро обдарує новими достатками, примножить снагу і невтому, спонукає до роздумів над вічними цінностями християнської моралі, наповнить серця добротою та любов'ю до ближнього. Нехай гомінки великодні дзвони віщують радість в кожну оселю, нехай віра і надія, любов відвідає кожного з вас, а нашій батьківщині миру та процвітання бажаю кожному з вас Божої благодаті, і нехай береже вас Господь Бог. Христос воскрес! Воістину воскрес! Нехай непроминальні істини людського буття вказують вам осяний шлях до вершин на благо нашої батьківщини, ваших родин та нашого навчального закладу загалом.